Аптечки із ліками для мешканців зони АТО доставили у Маріуполь. Гуманітарний штаб при фонді Ріната Ахметова відправив у міста Донбасу 10 тисяч наборів для людей похилого віку. У кожній аптечці базовий набір медикаментів – заспокійливі, серцеві, протиалергенні, пігулки та краплі від застуди. У середині інструкція із застосування препаратів та номери телефонів гуманітарного штабу. Із Маріуполя волонтери доставляють аптечки у Донецьк та інші міста Донбасу. Усі набори із ліками роздаватимуть абсолютно безкоштовно. 5 тисяч аптечок буде направлено в город Донецьк, 3 тисячі аптечок в інші міста Донецької області, знаходящиеся в зоні АТО, а 2 тисячі аптечок буде направлено в міста, де знаходяться переселенцы из Донецкой области. Препараты, подобранные в этой аптечке, могут быть использованы и другими возрастными категориями, но прежде всего они будут распространяться среди пенсионеров, инвалидов, заслуженных работников труда.